Мета спартакіади – оцінити рівень фізичної готовності черкаських юнаків до служби в лавах Збройних сил України. Цього року в змагання взяли участь 6 команд. Вони представляли міста Черкаси і Ватутіне, а також Драбівський, Звенигородський, Лисянський та Чорнобаївський райони. До програми спартакіади входили 6 видів. Стрільба з автомата Калашникова, підтягування на перекладині, метання гранати F1 на дальність, плавання на 50 метрів та біг на 100 та 3000 метрів. Переможцем спартакіади стала команда «Черкас». На другому місці – представники Ватутіного, на третьому – Лисянського району. Всі дні збірна Черкащини виступає на всеукраїнській спартакіаді до призовної молоді, яка триває у Севастополі.